В Україну прибув колишній радник мера Нью-Йорка Рудольфа Джуліані Сем Кіслін. У березні він звинуватив тоді ще чинну владу у махінаціях. Чому Кіслін прилетів до Києва саме зараз? Дивіться у матеріалі. Кошмар президента Порошенка. Так ЗМІ називають американського бізнесмена Сема Кісліна. Колишній радник Рудольфа Джуліані прилетів в Україну ще вчора і одразу заявив журналістам, приїхав, аби допомогти боротися з корупцією. Сьогодні я приїхав, щоб розоблачити корупцію вищих органів влади, таких як Грановський, Порошенко, щоб ми могли допомогти Україні, щоб Україна, кінець-кінців, стала країною такою, якою повинна бути. Виходить з Одеси, Кіслін раніше був частим гостем в Україні. Він брав участь в укладенні угод про закупівлю Україною американського вугілля. Але минулого року Кісліну несподівано відмовили у в'їзді в країну. Після цього бізнесмен звинуватив президента Порошенка у масштабних махінаціях на формулі «Роттердам плюс». «Роттердам плюс», ви це знаєте, це чисто корумпована схема, зроблена самим Порошенко. Це чиста корупція. Він навіть підвів моего президента Дональда Трампа, обманул его фактически, как зарабатывать. Он сделал так, что он где-то, может быть, 700, может, 800 миллионов украл у людей Украины на этой схеме. А он Трампу обещал, что он будет закупать уголь у него. А действительно, он, кажется, один или два парохода всего купил, а остальное провел через махинации эти, где деньги ему шли сотни миллионов долларов. І йому лично. Об этом знають всі. Об этом знають Міністерство фінансів, об этом знають Міністерство юстиції моєї країни. Об этом знають, ну, вона давно розоблачена, ця схема. За словами Кісліна, загальні збитки, які Україна понесла від цієї схеми, понад 8 мільярдів доларів. Ймовірно, Кіслін може стати одним із свідків у справі «Роттердам плюс», яку веде Державне бюро розслідувань. На думку правоохоронців, вартість вугілля у формулі була значно завищена, через що українці переплачували за електроенергію. Президент Порошенко проходить у цій справі як свідок.